У нас накопилась велика кількість питань, які стосуються дочасних виборів. Дочасних виборів як рівня районних рад, так і рівня сільських рад. Це майже 90 рішень, які має ухвалити український парламент. І якщо буде спільна позиція усіх голів фракцій, я би рекомендував, щоб ми в четвер змогли цих 90 рішень прийняти. Я хотіла б поінформувати колег, що проекти постанов про призначення позачергових окремих виборів місцевих, які досі не розглянуті парламентом, почали реєструватися комітетом нашим в апараті Верховної Ради майже рік назад, у квітні 2017 року. Після цього ми уже на цей тиждень виносимо їх 9-й раз. Тому в мене прохання до вас, Андрій Володимирович, якщо є можливість переглянути трохи послідовність розгляду питань на цей пленарний тиждень, щоб ми могли трохи вище поставити ці питання, тому що аби нам прийдеться на комітеті готувати текст, як роз'яснювати громадам, чому цілий рік ми не приймаємо рішення щодо призначення позачергових виборів, або давайте все ж таки проголосуємо і дамо можливість громадам провести такі вибори і призначити своє керівництво, обрати його і таке інше.